Вітаю, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «Медіаінформ». Для вас наразі у студії працює Богдан Цівко. Насправді, ми з вами досить давно вже не бачилися у студії. Стосовно взагалі такої теми, як безпека у місті, безпека на дорогах. Сьогодні ми будемо про взагалі такі останні найцікавіші події, які відбулися як у нашому місті, так і в Україні, говорити із Аллою Марченко, речницею патрульної поліції в Одеської області. Алло, вітаю. Дякую. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Насправді давно не бачилися, тому досить багато в мене таких гострих питань накопилося, і пропоную почати перш за все. Так, ось всі водії збентежені, всі досить сильно нервують, тому що так, в Україні запрацювала такий, якщо можна казати, новий підрозділ, це так звані фантоми. Так, дійсно, наша там держава починає діджиталізацію всіх взагалі сфер, і тепер можна просто їхати поруч із такою автівкою, і у разі, якщо ти порушив, хлоп, тобі прийшов взагалі штраф. Розкажіть, будь ласка, так, в мене таке виникає питання, на вашу думку, взагалі, насправді, на жаль, як всі чомусь побачили цю тенденцію, особисто я побачив, що за останні там кілька тижнів, ну, дійсно, збільшилася кількість аварій. Я не знаю, в цифрах, це ви нам, мабуть, розкажете, але, ну, ось, стосовно того, що там телеграм-канали публікують, аварія, досить більше стало. На вашу думку, взагалі, ось за допомогою фантомів, чи почнуть все ж таки наші водії боятися порушувати, і чи за допомогою цих фантомів, чи зможемо ми все ж таки зменшити аварійність на дорогах? Так, ну я почну з фантомів, що дійсно вони вже почали свою роботу, вони базуються на території департаменту патрульної поліції, який знаходиться в Києві. Але ж вони патрулюють дорогами нашої країни, і на ті питання, які надходять, я відповідаю так, що їм нічого не заважає виїхати зранку з Києва, доїхати до Одеси, розвернутися та повернутися на базу. І саме під час цієї дороги вони і виявляють порушення дорожніх правил. В більшості випадків саме акцент їх роботи на перевищення, на контроль за швидкістю руху. В разі порушень це фіксується по ходу, водія не зупиняють, а водій потім лише отримує листа. Але в разі, як повідомив Олексій Білошицький, це заступник начальника департаменту патрульної поліції України, що в разі, якщо є порушення грубі, це порушення правил проїзду перехрест, це, наприклад, перетинання подвійної суцільної або створення аварійних обставин на дорозі, тоді будуть зупиняти цього водія, з ним будуть спілкуватися співробітники, і він буде отримувати адміністративні матеріали за те порушення, яке він скоїв. Тому вони працюють, де вони працюють, ми не знаємо також. Тобто чіткого графіку, так, щоб сказати, ні. Так, на тому тижні будуть в Одесі, обережно, такого немає. Ні. Вони постійно мобільні. Вони працюють, вони є вже результати, і Олексій Георгійович постійно про це інформує. За першу добу вже було порядка тисячі порушень виявлено та зафіксовано. Звісно ж, це водії отримали ці листи та інше. Тому треба бути уважним. В принципі, нервувати не слід, але основне – це не порушувати дорожніх правил. В мене одразу ж таке виникає питання. Так, насправді, нас дивиться дуже багато таких телеглядачів, на мою думку, таке старої водійської школи. І всі ми звикли про те, що так, дійсно, у разі, якщо нас зупиняють, так, там, поліцейські, патрульні, ми їх повинні бачити, вони не можуть, так, як там у старовинних фільмах, бути переховані, там, сховатися за якимось кущом. Ну, тобто, це така практика, що так, є там знак заздалегідь, наприклад, там вимірюють швидкість, там можуть вимірювати швидкість. Взагалі, тобто ці фантоми, це абсолютно така європейська практика, так, що їх ніяких таких знаків, що ось так, це фантом, він фіксує порушення, немає. Тобто вони повністю такі скритні, звичайні. Це звичайна автівка, яка рухається в попутному напрямку, і все, не більш того. А щодо прикладів, так, дійсно, в європейських країнах досить багато використовують саме таких фантомів, і це не тільки швидкість, це вплоть до того, як користування мобільними телефонами. І там досить великі за це штрафи і покарання, і водії це вже відчувають, розуміють і дотримуються. Чого нема у наших водіїв, на жаль. Так, звісно, є штраф 450 гривень, але ж починається, а де відеофіксація, ви докажіть, при цьому водій їде, маневрує, не може припаркуватися, порушує, але при цьому він тримає мобільний телефон.
Тому в нас поки що цього, на жаль, немає, але я думаю, що ми будемо розвиватися, двигатися вперед та, в принципі, можливо, ми до цього також прийдемо. Тому що з цим потрібно також боротися і на це потрібно звертати увагу. Так, тут повністю згоден. Насправді, в мене одразу ж виникає таке з першого друге, така частина питання. Так, дійсно, чи це, знову ж таки, моє суб'єктивне таке бачення, але чи дійсно... Так, ну, кількість аварій, вона бажає кращого. Тобто, їх точно стало не менше, так? Ну, ось, наприклад, якщо там порівнювати з якимись минулими періодами. Тому що, дійсно, ось останні кілька тижнів, особливо так, зараз ми теж трохи поговоримо про те, що, ну, викликає просто страхіття, це перехрестя М'ясоїдівської та Розумовського. Там буквально за місяць сталося кілька таких карколомних аварій. Їх взагалі менше, більше стало? Ну, я не можу сказати, що їх значно побільшало, але якщо брати тижні, ми постійно проводимо аналіз, підраховуємо щотижневі кількість ДТП, так ось перед цим було зменшення, зниження кількості ДТП, а останнім тижнем то ми бачимо, що так збільшилось. Хоча, в принципі, якихось складних погодних умов не було, але не розумію, чомусь там водії хтось відволікся, а хтось не додивився, як результат. Ну і, на жаль, також ДТП з постраждалими. Це було вже кілька таких досить серйозних ДТП, і це з вини нетверезих водіїв. Останнє – це на вулиці Академіка Заполотного, де водії у нетверезому стані. Досить серйозний стан сп'яніння, тому що драгер, за допомогою драгеру провірили водія, 2,4 проміли алкоголю в організмі. Це досить велика таке сп'яніння, досить вже складне. Так ось він так рухався, що не помітив попереду себе маршрутний автобус. На щастя, що там не було людей, ніхто не постраждав з пасажирів, але він його догнав і, в принципі, потрощив свою автівку, попали до лікарні двоє пасажирів, а водія освідували на місці, потім ще доставили до лікарні, тому що він поводив себе досить неадекватно, тому доставили ще до лікарів, вони також зробили всі висновки, огляд, що він знаходиться в стані ап'яніння. Тому це питання є, на жаль, ця проблема є, і також і керування в нетверезому стані, і порушення дорожніх правил, які призводять саме до дорожніх аварій. Але ще є складні перехрестя, місця концентрації ДТП, їх досить багато, їх порядка 150 цих перехрест на місці, в тому числі це вулиця Розумовська-М'ясоїдівська перехрестя. Так, там, якщо брати протягом кількох років, траплялись досить страшні дорожньо-транспортні пригоди і були наїзди на дітей, ми пам'ятаємо, де серйозні травми отримала дівчинка. І було зіткнення автівок, коли автівка загорілася та загинули люди. Я знаю, що там працює міська влада, працює комісія і думаю, що там в ближайшим часом будуть вже прийматися якісь заходи, щось буде облаштовуватись так, щоб все ж таки зменшити ризики, зменшити аварійність на цьому перехресті. Так, але ось в мене одразу ж виникає питання, дійсно, чи є якась взагалі, так, мабуть, чи ведеться якась робота, так, ось стосовно патрульних, які взагалі, там, я не знаю, проводять моніторинг таких місць скупчення ДТП, так, дійсно, і як, ну, яка є можливість подальшого? Тобто, я так, ну, чи правильно я, в принципі, розумію, що це працює так, що є якась мапа, де це все фіксується, там кількість ДТП з постраждалими, і потім через це вносяться якісь зміни у розмітку, у знаки і так далі. Тобто, це ж не просто так, що так, ми знаємо, що там багато ДТП, а, в принципі, разом із містом є змога якісь приймати міри, так? Тобто, так, цим аналізом займається департамент транспорту міський. Mm-hmm. А також в нас є відділ безпеки дорожнього руху, і в нас досить багато спільних напрямків роботи з департаментом, тому і це така і спільна робота. Так, ми аналізуємо, ми бачимо ті проблемні ділянки, які в нас є. Щодо нашої роботи, то акцентується увага екіпажів патрульних, які під час патрулювання, якщо у них немає викликів, то вони повинні максимально часто проїжджати ці перехрестя, дивитися, контролювати, в разі виявлення порушень приймати заходи до водіїв. Нагадаю, що так, ми не виставляємо екіпажі, як раніше, для того, щоб вони стояли та фіксували. Хоча я вважаю, що деякі складні перехрестя, все ж таки, іноді це потрібно. Але ні, так ні. Тому працюємо саме в цьому напрямку. Ну і також очікуємо вже прийняття рішення та якихось змін з боку саме організації
дорожнього руху на таких перехрестях. Угу. У мене теж одразу таке виникає досить цікаве питання. Я ось тільки спілкувався так і своїми колегами, які мають автівки, вони кажуть про те, що дійсно ось в нас останні, я не знаю, кілька місяців досить активно працюють камери, які слідкують в першу чергу за перевищенням швидкості. Так, їх дійсно встановили в досить таких проблемних місцях. Це по дорозі на житловий масив Котовського, на проспекті Шевченка і так далі. Я пам'ятаю, що ми з вами неодноразово збиралися на рейди наприклад, на проспекті Шевченка, аби так, стоячи із там трукамом, ловити порушників. Взагалі, на вашу думку, наскільки камерам вдалося замінити та збільшити уважність, мабуть, водіїв і так далі? Тому що, на мою думку, якщо стоять поліцейські, які там патрульні, які регулярно ловлять порушників, це в мене особисто викликає набагато більше страху, що ні, я не буду краще ні в коєму разі порушувати, чим камера, яку багато хто вже, я впевнений, забув, і там невеличко, трохи, але все ж таки перевищує. Тобто, наскільки взагалі вдалося так покращити, мабуть, ситуацію, ось особисто з проспектом Шевченка, тому що ми тут неподалік знаходимося, ми регулярно їздимо і бачимо регулярно теж, насправді, Гагарі на проспект, це дійсно теж проблемний такий проблемне перехрестя, і там якраз камера по швидкості стоїть. Так, на проспекті Шевченка кілька камер, є знаки, які попереджають про це водіїв, але це їх не зупиняє, тому що вони зовсім, я так розумію, і не дивляться на ці дорожні знаки, але й викликає багато здивування водіїв, які отримують ці листи. Чому? Тому що всі за привичкою, по привичці, як в нас люблять в Одесі, вважають, що якщо ми працюємо з трукамами тільки в день, світловий день, то і камери автоматичної фіксації також працюють тільки в день, тому вночі можна все. Але я можу сказати, я особисто бачила цей лист, знайомий рухався плюс 25 кілометрів на годину, тобто було 75 кілометрів, і це було ввечері пів десятого вечора на проспекті Шевченка. Фіксація є, номерні знаки чудово можна побачити, считати, вся інформація в повному обсязі, і він отримав листа. І він за це сплатив штраф. Тому камери ці працюють, освітлення в нас добре на цих ділянках, тому і отримують ці листи всі, хто порушує. Так, звісно, коли бачать патрульного, це вже йде по пабліках, це вже йде в дубль ГІС та все інше, всі друг другу повідомляють. Коли ми разом працювали, в принципі, я того і бажала, щоб хай бачать, хай знають. Це також таке виховання. Це ми не лякаємо, ми виховуємо водіїв. А до камер вони їх не бачать, вони про них забувають і в більшості випадків. І як результат потім вже отримують ці листи. Все тут дуже просто, тому що і проспект Шевченка, і проспект Небесної Сотні, і напрямки на селище Котовського досить багато. У нас порядка 10 камер, і в більшості вони знаходяться в Суворовському районі. І всі вони працюють, і як результат люди отримують ці штрафи. І, в принципі, хто їх сплатив, той вже починає себе контролювати, тому що також спілкувалися з водієм. І він спочатку, перш за все, він почав дякувати. Я кажу, за що? Він каже, економія топлива в автівці. Я перепитала, до чого це ми, патрульні поліцейські? Тому що один раз сплатив штраф, почав контролювати швидкість, і, звісно ж, в мене впав розход топлива. Ну, добре. Ага, тобто тут є такі досить цікаві ще напрямки роботи. Так, але тим не менш, все ж таки, ось так, мені теж досить цікаво, чому взагалі так виходить, що... Це, мабуть, менталітет наших водіїв, чи як, що так дійсно, ось ми казали про те, що ніяких поганих, в принципі, це й добре, ніяких поганих погодних умов не було. В нас там, в принципі, ця зима, вона ще не закінчилася, не хочеться, як то кажуть, накаркати, що зараз піде сніг і нас засипе. Але, тим не менш, поки що ми не бачили ніяких сильних опадів. І спростуйте чи підтвердіть таку мою думку. Ось наші водії, на мою думку, під час якихось мінімальних навіть опадів стають набагато обережнішими, ніж коли сонце, сухий асфальт, і кожен експерт, який там півроку має права, вважає, що він може десь втопити і поїхати швидше. Чи ні? Ну,
Так, це скоріше таке безвідповідальне ставлення до дороги, до виконання правил дорожнього руху. І відволікання також дуже часто. На жаль, ми бачимо, що багато водіїв їдуть з мобільними телефонами, намагаються ще відповідати там в месенджері або щось пишуть, щось читають. І це, в принципі, достатні секунди для того, що вже є зміна в дорожньому русі, в дорожній обстановці, а водій в цей час десь гаву спіймав. Як результат, це недотримання швидкості дистанції. Ось ми бачимо, що вже є зіткнення. А щодо перехрест, це така звичка наших водіїв – проскочити. Він вже бачить, що в жовте світло, вже є попередження. Замість того, щоб знизити швидкість руху та зупинитися, вони додають газу та збільшують швидкість руху для того, щоб проскочити. І саме це і є одною з таких причин таких зіткнень серйозних, як, наприклад, було на вулиці на перехресті Мєсоїдівської та Розумовської. Тому це потрібно, я не знаю ще, як виховувати, як казати. На жаль, в нас немає якоїсь переатестації водіїв, немає тих обіцяних балів, наприклад, якщо накопилися вони, то людина йде на перездачу. Воно, до речі, я так розумію, що воно зараз тільки починає законопроєкт працювати. Є. Це законопроєкт, тільки там 12, здається, балів чи 15 за рік. Це перездача. Так, вони були, воно було в нас в законодавстві, але їх підвели під автоматичну фіксацію. І потім, коли фіксація почала працювати, відмінилися ці бали, щось там не запрацювало. Мабуть, тому що немає єдиної бази. Але на сьогоднішній день є чудова Дія, де кожного дня ми бачимо якісь новинки, і дуже корисні і комфортні для всіх. Тому думаю, що якщо прийметься цей законопроект, то буде більш порядку і, в принципі, буде ще й таке виховання чи залякування водіїв. Пусть кожен розуміє, як хоче. Так, ось я, до речі, про Дію ми заговорили, тільки нещодавно читав, що так ще не користувався, але в Дії запрацював шерінг техпаспорта, наскільки я розумію, тобто реєстраційного документу на там транспортний так. засіб. Тобто це, в принципі, така європейська, на мою думку, так, практика, що дійсно вже немає такої прив'язки, що там, якщо треба комусь дати автівку, треба зустрітися, передати техпаспорт і так далі. Це вже діджиталізовано. Так. Наскільки патрульні, так, теж досить багато там в одеситів виникає питань. Тобто це вже не викликає у патрульних там якогось ситуації, що там у вас що, в мене Дія і так далі. Ні, тобто дуже, це все таке дуже багато і вже досить багато часу люди користуються Дією, і, в принципі, ніяких проблем нема, тому що саме завдяки Дії ми вже розуміємо, що це не підроблені документи, тому що досить багато, на жаль, ми ще на сьогоднішній день виявляємо підроблених водійських посвідчень. І потім водій повідомляє, що він сплатив на якийсь рахунок кошти, і поштою отримав це посвідчення. Він не навчався, до сервісного центру він не завітав, а є ще такі випадки, коли дають кошти, підходять до сервісного центру, але не заходять, їм виходять і віддають, і вони вважають, що це все добре. Але коли ми в кожного водія перевіряємо по базах, чи це Дія, чи це документи, і в будь-якому разі. Тому Дія добре, документи добре, але ми перевіряємо і потім вже спілкуємось з водієм. Так ось, що Дія не підтягне посвідчення, якого немає, яке не пройшло реєстрацію і не зафіксовано у сервісному центрі. Тому це вже великий плюс. І це дуже зручно. Я сама користуюсь і не завжди беру з собою всі документи, тому що все працює, все добре. Тому ми користуємось, нам зручно, все нормально. Так, ну, насправді в мене тільки одне цікавить. Так, дійсно, там ставалося кілька за там року, здається, 2 чи 3 роки вже ось ця Дія, вона так в нашому обігу. І ось в мене завжди виникає питання, так, дійсно, там стаються іноді такі збої, і що робити, якщо ти виїхав з дому з Дією, а там стався збій, і в тебе нема документів. Ну, я гадаю, що тут все ж таки, так, всі ми читаємо новини, я думаю, що тут можна буде так, дійсно, з'їздити там додому за фізичними скоріше документами. Скоріше, це хтось з рідних привозить на місце так. документи, а за цей час все одно патрульні можуть перевірити по базах людину, потім вона підтверджує свою особу і, в принципі, ніяких проблем в цьому немає. Так,
наш ефірний час вже майже добігає кінця, я бачу. В мене є таке досить бажання так ще раз нагадати про взагалі суми штрафів, тому що ми ось говорили про те, що так дійсно досить багато все ж таки водіїв, я взагалі не хочу їх називати адекватними, це неадекватні люди, на мою думку, які сидяться за кермом на підпитку. Який штраф? І ось ви казали про те, що так там в бідолах якогось виявили 2,4 проміли. Це багато, небагато, я не розуміюсь, на щастя, мене це ніколи не перевіряли, але тим не менш, давайте нагадаємо ще раз глядачам, що, ну, по-перше, я від себе скажу, що це просто табу повинно бути, так, сідати за кермо на підпитку, який буде штраф, і я так розумію, що ми йдемо до того, що ось за такі серйозні порушення з року в рік приймають такі там закони, законопроєкти, що збільшуються штрафи. Тобто, я так розумію, що вже наразі це така витівка може коштувати досить дорого. Ну, вона досить дорого і коштує. Я нагадаю, що допустима норма алкоголю – це 0,2 проміли. Все, що більше, це вже є алкогольне сп'яніння. Також нагадаю, що, на жаль, ще є така проблема – це ще керування транспортом у наркотичному стані. Також водія разом з водієм приїжджає до медичного закладу, де він проходить огляд. І потім отримуємо висновок медиків, і якщо він підтверджується, то знову ж таки на водія складаються адміністративні матеріали. Щодо відповідальності, нагадаю, що якщо водій керує транспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, перший раз, це частина перша статті 130 адміністративного кодексу, то це штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування автівкою на один рік. Якщо протягом року він вдруге сідає за кермо, це вже 34 тисячі гривень та 3 роки. І якщо протягом року третій раз, це вже 51 тисяча гривень та 10 років позбавлення права керування. Це вже взагалі не може. Так, і воно все сумується, тому що це, якщо він третій раз сів, то це вже буде той рік, термін, який залишився. І друге, і третє, все буде сумуватися по терміну позбавлення права. Ну і по коштах також, тому що за те, що він позбавлений права керування, сів за кермо, це також передбачено штраф, десь 20, якщо я не помиляюсь, 20 400 гривень плюс до цього. Тому досить такі серйозні суми. І я скажу, що днями в нас було на тижні, протягом робочого тижня, з вівторка на середу ніч виявлено 11 водіїв у нетверезому стані, і один з них це було вже третє за цей рік. Він отримав адміністративний протокол, який ми направляємо до суду, і суд вже це буде розглядати. І ще додам, що ще серед таких водіїв з великим досвідом існує така казка. Якщо я буду відмовлятися, то мені за це нічого не буде. Так ось, я нагадую, що є діюче законодавство, яким передбачено, якщо водій відмовляється від проходження медичного огляду або перевірки стану алкоголю за допомогою приладу Драгер, який є у патрульних, то це вже є по умовченню його згода на те, що він нетверезий за кермом. І в суді це розглядається, що він дійсно керував транспортом у нетверезому стані. Тому, щоб не виникало таких питань і непорозумінь, водіям все ж таки слід читати закони. І якщо вже зупинили, то погоджуйтесь пройти огляд або за допомогою Драгера, або в медичному закладі. Якщо ви впевнені, що ви тверезі, то, в принципі, і боятися абсолютно нема чого. Так, ну, а я ще від себе нагадаю, що не треба забувати про те, що кожен патрульний поліцейський має такий досить невеличкий та цікавий прилад, так, який все пише. Тому так, всі ми бачили досить багато таких досить гучних коли випадків, так, коли дійсно зупиняли там якогось у минулому чиновника, просто багату людину, яка так намагалася, вона не розуміла, на мою думку, що йде зйомка, намагалася там хабаря запропонувати і так далі. Тому, в принципі, я гадаю, що всі наші телеглядачі, вони будуть взагалі розуміти серйозність того, що порушувати правила не треба. На цій позитивній ноті, так, дійсно, вона позитивна, тому що ми закликаємо всіх, що давайте їздити по правилам і давайте не порушувати їх, тому що, на жаль, ми бачимо, що кожен з цих правил, вони дійсно якось нас вчили у дитинстві, вони написані кров'ю, це не просто так існує така приказка. Я нагадаю, що в нас в студії була Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області. Дякую за ефір. Дякую. Сподіваюся, що будемо збиратися у студії частіше та тільки по якихось
якимось гарним таким темам. Ну, а ви залишайтеся з нами та не перемикайтесь.